Слава Україні! У програмі «Новини за тиждень» ви дізнаєтеся про таке. Попрощалися з бійцем легендарної «80-ки» Романом Горбатюком. На автодорозі Броди-Тернопіль сталося ДТП. У Золочівському районі навколішки віддали останню шану воїну Євгену Довганю. 103-я бригада територіальної оборони отримала бойовий прапор. Попрощалися з 26-річним воїном Павлом Заєцем. Благодійники з Іспанії передали автомобіль швидкої допомоги. Провели легкоатлетичні змагання. У Золочівському районі поліцейські повідомили медпрацівниці про підозру. Древньому містечку Буськ – 925 років. У селі Лешнів на колінах з оберемками осінніх квітів та синьо-жовтими стягами зустріли тіло героя-десантника Романа Івановича Горбатюка. Боєць легендарної 80-ки загинув 28 вересня на Харківщині в процесі контрнаступальної операції. Про це інформують у Бродівській міській раді Золочівського району. 32-річний Роман Горбатюк з багатодітної родини, де 8 дітей. З 4 братів троє стали на захист України. Також 3 швагри бійця обороняють країну від ворога в лавах Збройних сил України. Роман Горбатюк, випускник Бродівського педагогічного коледжу, працював у товаристві з обмеженою відповідальністю «Електроконтакт Україна». Ще 2014 році під час першої хвилі мобілізації «Патріот» прийшов у військкомат, щоб боротися проти окупанта. З 2015 року воював на Сході в складі 24-ї окремої механізованої бригади імені короля Данила. Отримав статус учасника бойових дій. У перший день повномасштабного вторгнення боєць знову став у стрій. Сьогодні у скорботі вся громада, побратими, усі, хто знав десантника Романа. Щирі співчуття родині, вічна шана полеглому захиснику. Сьогодні ми на цьому подвір'ї проваджуємо останню дорогу нашого любимого захисника Романа, який є одним із тих, які захищають нашу державу. Сьогодні я хочу подякувати всім на цьому похороні, що зібралися молитовно провадити його до місця вічного спочинку. Роман є моїм племінником, Роман є моїм похресником, і Роман є той, на якого ми всі покладаємо нашу надію і в подальшому, бо він всеціло жертвував своє життя за нашу державу. Сьогодні я хочу подякувати також всім, що шановуємо молитовно загиблого Романа. Дякую всім. Слава Ісусу Христу. Наш новітній герой – Горбатюк Роман Іванович, 90-го року народження, 32 роки. Він фактично був в АТО довший час, був признаний тільки при повномасштабному вторгненні. 28-го числа він пішов, зібрав, як батько казав, зібрав рюкзак і пішов на фронт. Виріс в багатодітній сім'ї, 8 дітей, 3 брати ще в нього було і 4 сестри є. Ріс в добрій сім'ї, ухайний був, добрий, завжди допомагав. І серйозна людина, досить серйозна. Ніколи не було від них, від нього і від їхньої сім'ї проблем ніяких. Все було добре і один прекрасний момент. Подзвонив телефон і сказав, що Роман загинув. Тяжка втрата для нашої громади, тому що це вже не перший в нашій громаді герой, який загинув на війні. Ну, всі будемо його пам'ятати, тому що за нами буде перемога. Ну, все буде Україна. Слава Україні!
30 вересня поблизу села Суховоля Золочівського району сталося ДТП. До служби порятунку 101 надійшло повідомлення, що поблизу села Суховоля Золочівського району на автодорозі Броди-Тернопіль відбулося зіткнення двох легкових автомобілів ВАЗ-2111 та легкового автомобіля Ford C-Max та є затиснуті люди. Внаслідок ДТП травмовано трьох пасажирів автомобіля ВАЗ-2111, яких із травмами середньої ступені важкості госпіталізовано у Бродівську лікарню. Пожежно-рятувальним відділенням за допомогою гідравлічних ножиць, гідравлічного домкрату проводились роботи по деблокуванню двох потерпілих з автомобіля ВАЗ-2111 та відключенню акумуляторних батарей, інформує Золочівське районне управління Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій. Будьте обережні на дорогах. На війні з російськими окупантами, захищаючи Україну та кожного з нас, загинув Євген Довгань, уродженець села Коробчик Золочівського району. Воїну було 59 років. 30 вересня попрощалися з Євгеном Довганем у селі Сновичі. Односельчани чисельно прийшли віддати останню шану Євгену. Висловлюємо щирі співчуття рідним, близьким та побратимам загиблого захисника. Світла, вічна пам'ять і безмежна шана за звитяжний подвиг. Світла пам'ять герою. Сновичі. Як ми кожного разу і кожного дня ми зустрічаємося з загибеллю наших героїв, які кладуть своє життя за те, щоб ми спокійно тут жили. І сьогодні ми ось такими викликами зустрічаємося, і зустрілося наше село, коли зустрічає ось спокійного нашого героя Євгена. Знаєте, хотіло б одне побажати тій родині сили і терпіння, знести цей нелегкий хрест, який вони несуть. Бо дружина втратила чоловіка, дочка втратила батька, а ми втратили свого парафіянина і героя України. І багато таких слів сьогодні переживає Україна. Тому і всім українцям зичу того терпіння, людської тої такої любові і волі. І дай Боже, щоб тих сліз менше було. А наші хлопці повернулися з перемогою, здоровими і неушкодженими. Нехай нас всіх береже Господь. Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Третя окрема бригада Сил територіальної оборони Збройних сил України 30 вересня отримала бойовий прапор. Бойове знамено вручив командувач Сил територіальної оборони генерал-майор Ігор Танцюра. Від імені бригади бойовий прапор отримав командир бригади полковник Валерій Курко. Бойовий прапор бригади – почесне знамено, яке вручають підрозділам Збройних сил України від імені президента України. Це визнання бойових заслуг військової частини. Він є символом частини, завжди має знаходити зі своєю військовою частиною, а на полі бою – в районі бойових дій, в яких частина бере участь. 103-я окрема бригада Сил територіальної оборони Регіонального управління Сил територіальної оборони з квітня 2022 року виконує бойове завдання по обороні держави від агресора на території Донецької області. Військовослужбовці бригади отримують визначену лінію оборони, не даючи можливості окупантам проводити наступ. Бійці бригади звільнили та взяли під контроль ряд населених пунктів Донецької області. Сьогодні бригада продовжує звільняти Україну від російських загарбників. На жаль, не всі наші воїни дійшли до сьогоднішнього дня. Я просив би згадати про них і відповідним чином хвилиною мовчання. Президент України подякував бійцям 103-ї бригади територіальної оборони за звільнення Ямполя на Донеччині. Всі чули, що відбувається в Лимані Донецької області. Це кроки, які значать для нас дуже багато. Я дякую усім нашим бійцям
за реалізацію цього елементу нашого оборонного задуму. Це дуже важливо. Особливо хочу сьогодні відзначити бійців 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади і 54-ї окремої механізованої бригади за незмінну хоробрість, за героїзм на Сіверському та Бахмутському напрямках. А також нашим військовослужбовцям 214-го окремого стрілецького батальйону Сил спеціальних операцій і 103-ї окремої бригади територіальної оборони за звільнення Ямполя. Дякую і підрозділам нашої розвідки ГУРМО, а також Служби безпеки України. У бою за волю та незалежність України загинув заєць Павло Володимирович, мешканець села Гаї Золочівського району. Схиляємо голови у жалобі. В бою за волю та незалежність України загинув Павло Володимирович Заєць, мешканець села Гаї Золочівського району. Павлу було 26. Останню шану воїну віддали у Золочеві. Згодом кортеж з тілом воїна попрямував до місця вічного спочинку у рідне село Гаї. Висловлюємо щирі співчуття рідним, близьким та побратимам загиблого захисника. Світла, вічна пам'ять і безмежна шана за звитяжний подвиг. Світла пам'ять герою. Швидка допомога від капеланії преподобної Йосафати Гурдашевської при парафії Санта Тереза де Джезус місто Хетафе, Іспанія, поїхала на південь у польовий шпиталь для роботи на деокупованій території Миколаївської та Херсонської областей для евакуації поранених з лінії розмежування. Триває контрнаступ Збройних сил України на півдні. Військові просуваються на Херсонському напрямку. У населених пунктах Херсонщини, звідки відходить окупаційна армія, залишається випалена земля, зруйнована інфраструктура. Для лікування поранених цивільних і військових потрібно створювати цю інфраструктуру наново. Тому є велика необхідність у таких мобільних госпіталях і сучасно обладнаних машинах швидкої допомоги, які можуть надавати допомогу на місці і довозити поранених на великі відстані до стаціонарних лікарень. Ця машина якраз служитиме для таких цілей. Слава Ісусу Христу! Ми сьогодні освятили автомобіль, цю скору допомогу, яка йде для наших медиків і так само для військових на допомогу. Але думаю, найбільше є таке гарне запитання. Чому постійно освячуються автомобілі? Чому саме це робиться? Дуже є гарна відповідь. Для того, аби все ті добрі справи, які будуть робити, особливо на цьому автомобілі, Бог дає завжди ласку ще більше, дає ласку зберігати життя. І тому завжди оцей момент, коли щось ми робимо для держави, особливо в час війни, чи робимо для наших військових, завжди є це перше благословення Боже. І то, що ми сьогодні зробили, це, що придбали ці люди, які придбали цей автомобіль, вони зробили ту першу жертву, тепер Бог каже, добре, я приймаю цю від вас жертву, благословлю, щоб вона чим більше зберегла життя. Насправді це тільки автомобіль, тільки засіб, але він з Божим благословенням зробив великі справи, які, можна сказати, без нього не вдається зробити. Тому справді, коли людина жертвує на такі речі, як для скору допомоги чи інші транспортні засоби, завжди має розуміти, що Бог завжди буде давати руку благословення, щоб справді це зберігало людям життя. 25 вересня Золочівська дитячо-юнацька спортивна школа провела легкоатлетичний крос «Разом до перемоги» в рамках Олімпійського тижня у місті Золочеві. Змагання присвятили бійцям, що боронять Україну. Сьогодні ми зібралися. Сьогодні у нас тут в парку спортивне свято, легкоатлетичний пробіг. І дуже приємно, що в цей час ми зібралися його провести. Тому що вересень місяць – це є місяць спорту. Не так давно ми святкували, святкується вересні, Дні фізичної культури та спорту. Ваш олімпійський урок, якого святкувала вся Україна, Олімпійський тиждень. І будемо рахувати, що цей вересень місяць – це є спортивний місяць для нас і для вас. Задоволений тим, що попав на цей захід. Все дуже гарно. Хотілося б побажати організаторам, щоб це був як постійно, кожен рік там традиційний забіг.
І, може, навіть так, потім і міжнародний, щоб приїжджали міжнародні атлети. Це легкоатлетичний крос всіх відділень легкої атлетики. Так рахується відкрита першість з Лучівської дюж. Ми його планували провести до Дня Незалежності України, але так як в нас військовий стан і мали бути прильоти, захід був перенесений. Пізніше був до Дня фізичної культури і спорту, але погодні умови були штурмові, тому захід був відмінний. І нарешті, після Олімпійського тижня, ми вирішили, сьогодні гарна погода і нам вдасться провести цей захід. Разом до перемоги легкоатлетичний крос. Для віку дорослі 2006 рік і старші – це 3 кілометри. 7, 8, 9, 10 роки народження – це в нас на кілометр. І з 7-8 року народження, і до самих наймолодших, аж до 15-16 років народження, це забіги на 500 метрів. І цей захід також приурочений до збору коштів для наших хлопців, які захищають нашу землю, тим бойовим нашим побратимам, які з нашої Лучівської громади. Тобі вдалося перший прибігти? Так. Який час? 1:45. Скільки? 500 метрів. Було прикольно, це весело, щось нове спробувати. Це класно. Прикольно. Головне не виграш, а участь, але я не сильна в бігу. Так що, я не засмучена. Слава Україні! Прокоментую так. Добре, що такі заходи проводяться. Це, по-перше, буде дуже добре для Збройних сил України. Вони будуть бачити, що ми їх підтримуємо. Не тільки фінансово дітки здають, а й духом. Ми всі віримо в те, що ми переможемо. Також для діток буде дуже добра справа пробігати з 500 тисяч метрів для себе, для свого здоров'я, побачити свої можливості, побачити свої результати, на що вони спроможні. В таких, можна сказати, змаганнях дитина може себе показати з кращої сторони. І ті дітки, які прийшли також з інших секцій, дзюдо, наприклад, з футболу, можуть себе проявити в бігових різних якостях. Не тільки по своїй, можна сказати так, своїй сфері, а й по бігу. Недостовірні дані про вакцинацію та підроблені ковід-сертифікати на Львівщині поліцейські повідомили медпрацівниці про підозру. Про це Золочів.нет повідомили у Головному управлінні Національної поліції у Львівській області. Лікаря сімейної медицини однієї з центральних районних лікарень на Львівщині, 56-річну мешканку Золочівського району, викрали співробітники Золочівського районного відділу поліції спільно з оперативниками управління протидії кіберзлочинам у Львівській області за процесуального керівництва Бузького відділення Золочівської окружної прокуратури. Як встановили правоохоронці, лікарка, знаючи про те, що деякі з її пацієнтів не проходили вакцинацію від COVID-19, вносила у відповідні автоматизовані медичні системи недостовірні дані про те, що вони нібито таку вакцинацію пройшли. В подальшому на підставі цих недостовірних даних зловмисниця складала підроблені офіційні документи, зокрема, міжнародні свідоцтва про вакцинацію профілактику від COVID-19. Загалом правоохоронці задокументували 5 таких епізодів. Слідчі територіального підрозділу поліції повідомили лікарці про підозру у вчиненні ряду злочинів. Максимальне покарання, що загрожує підозрюваній, позбавлення волі на строк до 10 років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років з конфіскацією майна. Йдеться у повідомленні поліції Львівської області. Досудове розслідування триває. Древньому містечку Бузьк 925 років. Сьогодні в нас 925-та річниця міста, фактично то і кругла дата. На жаль, вона трошки не попала не в той час, але під час війни ми святкуємо день народження нашого міста. Ми довго сумнівалися, чи то робити, чи ні, але вирішили, що треба зробити, вирішили, що треба показати, що життя не закінчено і що ми віримо в перемогу. І тим самим дійством ми сьогодні також проводимо благодійний ярмарок, де збираємо гроші на ЗСУ. Ми дали клич по наших бузецьких школах, і вони на то відгукнулися, і діти наробили багато того, що ми продаємо. Сьогодні гроші будемо спрямовувати ЗСУ на їхні потреби. З самого ранку ми почали сьогодні, зрозуміло, що на службі Божій помолилися за наше місто, помолилися за наших воїнів ЗСУ. Також по програмі в нас було те, що ми кожен рік проводимо, це турнір з міні-футболу серед вулиць міста.
Нас переважно приймає 6 тим команд, цього року також було 6. Також ми проводили волейбольні змагання, де були команди не тільки з нашої територіальної громади, але й сусідніх. І легкоатлетичні змагання, там було трошки більше, ширше представництво, тому що в нас є дуже відома не тільки на область, а на всю Україну спортивна школа з легкої атлетики. Відповідно до них, на їхнє запрошення приїжджають багато спортивних шкіл і привозять дітей, які також мають деякі досягнення в легкій атлетиці. І друге, що після обіду, то, зокрема, в нас тут концерт, ми його планували на скверику робити, але у зв'язку з погодою і було попередження ДСНС, що можливі були пориви вітру і гроза, то ми перенесли сьогодні його до клубу. Я думаю, що нам вийшло, тому що в нас великий зал вміщає 500 людей, є людей більше. Думаю, що свято в нас вдалося. Ми є пластуни, національна скаутська організація України. Цього року ми приєдналися до святкування Дня міста Буська. Продавали зручної роботи браслетики, свічки, також печиво. І в нас майстер-класи діють. Це по виробку свічок, також аквагрим і плетіння з бісеру, також браслетиків. Також у нас дуже багато чого продавали, покупляли. У нас хлопчики робили самі ножики дерев'яні, дощечки і, бачите, все розкупили. Всі виручені кошти йдуть на ЗСУ. В нас, я думаю, дуже багато піде і ми всі з радістю допоможемо. Ми продаємо на ЗСУ, збираємо кошти, допомагаємо воїнам. В нас тут є печиво, пряники, булочки, вода. Також у нас є підставки для телефонів, лопатка для меду. Нам допомагали батьки робити ці печиво та пончики. А куди плануєте надіслати кошти вилучені? На ЗСУ. Сирнички ось ці беремо. Продаємо за 25, дуже смачні, всі розкуплюють. Продаємо вже коколу, були кекси дуже смачні, тарталетки були дуже смачні, багато чого ще було. А всі вирішені кошти з того підуть на допомогу ЗСУ. Саме сьогодні, 2 жовтня, Древнє княже місто Буськ святкує свою 925-ту річницю з часу першого літописної згадки про наше місто. Сьогодні у Буському міському народному за сприянням Буської міської ради та голови Ростислава Сліпця відбуваються гарні патріотичні урочистості, патріотичний концерт та благодійний ярмарок. Всі зібрані кошти будуть передані на потреби Збройних сил України. Віримо в перемогу, дякуємо Богу і Збройним силам України, працюємо на перемогу. Все буде добре. Який номер зараз будете здійснювати? Червону калину. Без нього би товариство, Юра гарне почуття гумору, без нього би нічого не було. Також нашому художнику-декоратору Ілії Андрієвій, вона завжди дбає про те, аби в Народному домі сцена завжди була гарна, ошатна. І ваші аплодисменти прошу для методичного кабінету. Товариство, я вас ще раз вітаю з 925-ю річницею. О 6-й годині в Буському міському народному домі ще буде фільм «Пригоди», «Дідзю контрабас», і, звичайно ж, запрошую вас на благодійний ярмарок, а в бічному холі також ще відбувається майстер-класи. Тому ми включаємо легеньку музичку, і ще з годинку собі можна тут побавитися, купити ласощі, солодості і задонатити на ЗСУ. Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Дякуємо за довіру і що завжди з нами. Підписуйтеся на наші сторінки у соцмережах. Якщо вам подобається наша робота, ви можете нас підтримати лайками, репостами або у будь-який можливий для вас спосіб. І пам'ятайте, що детальніше, найсвіжіші та найактуальніші новини ви зможете переглянути на сайті zolochev.net. Чекаємо розвитку подій. Якщо у вас є цікава інформація, контактуйте з нами. Залишайте свої коментарі. Закликаємо вас поширювати лише перевірену інформацію, гуртуватися, допомагати армії.
Дякуємо усім захисникам та захисницям. Слава Україні! Героям слава!